Наша знімальна група вирушила у наступну подорож селами Покровського району. Цього разу – в Іванівку. Тут ми вкотре переконалися, що саме в маленьких населених пунктах дбайливо зберігається історія рідного краю та беруть початок традицій наших предків. Так повелося з давніх часів, що гостей в Україні завжди зустрічали піснею та хлібом-сіллю на вишитому рушнику. Хліб завжди був українців на почесному місці. До речі, з почестями зустріли і нашу знімальну групу. На нашій землі, прийміть хлібці. Лариса Ніколаївна, підходіть і ви. А що, серйозно? Так. Краєзнавча робота захоплює, бо дослідження історії рідного краю супроводжується несподіваними знахідками. Досліджуючи навіть маленькі населені пункти, ніколи не знаєш, із якою інформацією тобі вдасться познайомитися та які історії пощастить почути. Історія – це події та факти, причини та наслідки, хронологія та статистика. І тільки через дослідження історії своєї родини, рідного села, містечка, краю – наука ця стає для нас близькою, зрозумілою та цікавою. Кожен населений пункт має свою унікальну історію та дату заснування. Іванівка Покровського району вже давно відсвяткувала свій історичний ювілей. Іванівка та більшість сіл Іванівської селищної ради завдячують своїм існуванням Столипінській аграрній реформі. Найважливішими ланками аграрної реформи, що проводилася кабінетом Столипіна, були вихід селян з сільських громад, передача їх земельних наділів у приватну власність, формування нових хуторів. В далекому 1910 році селяни з Гродіки Іван Кравченко, Семен Сердюк та Єфим Гусак вирішили скористуватися своїм правом, виділитися із сільської громади, отримати землю у приватну власність і створити хутір. Це стало можливим завдяки реформам, які проводили саме в той час Кабінет міністрів під проводом Петра Столипіна. Багато українців підтримали цю селянську реформу. Чимало було таких і в Гродівці. Як результат цих реформ, навколо села Гродівки виникла ціла низка хуторів, які називали на честь першопоселенців. Своїми спогадами про поселення по Балці поділилася онука одного з першопоселенців найчисельнішої родини сивокозів Алла Назарівна Мустафіна. І ото Мелянівка, там теж дід Амелька починав жити, і всі з'їхали. І, а Іванівка починає з того поворота. Дід Кравченко Іван, і то Іванівкою назвала, це Федоровка була. А тоді вже об'єднилися, сказали, все Іванівка, і все. Перші поселенці зіштовхнулися із спільними труднощами. Відсутність комунікацій, житла, питної води. Всі вони починали своє життя у землянках, багато та тяжко працювали. Основною тягловою силою ще довго залишалися воли та коні. Але любов до сільськогосподарської праці, молодість та працелюбність давали їм сили. І вже через кілька років тут з'являються перші будинки. Будували по черзі. Спочатку одній сім'ї, тоді інші. На будівництві працювали всі хуторяни. Приходили жінки, чоловіки, допомагали діти. Цегли робили тут же, у дворі, а кришу згодом крили гродівською черепицею. Приїхали перші, мій дядько приїхав, батько і старший брат, і дядько, ну сивокози, це ж поп. І вони перву зиму ночували, ну, жили в землянці, в 10-му году це як виїхали. А потім вже в 11-12 вже почали ліпити хати, сама наша це робилось, по очереді. Їх було підряд 5 братів, і вони строїлися кожному хату, і всі тоді вже, хто переїхав, так усі й робили. Звичайно ж, ці будинки не збереглися, а ось більш пізні споруди з цегли, але теж досить поважного віку, в селі ще можна побачити. Это очень старый дом с 1910 года. Здесь жили первопоселенцы села Ивановка. Их фамилия Сердюки. Дружними були іванівці і в роботі, і під час народних гулянь. Особливо дбайливо ставились до обрядових свят. Зберігали народні традиції і в національних костюмах. К традиционному костюму невесты входила длинная сорочка домотканая, из домотканного полотна, из льна, вышитая в воротнике, на рукавах и на подоле. Рубашка длинная, и она из цельного полотна. Такие рубашки назывались додільні. Плахта – это из
натуральной шерсти, тонко скрученной. Ткали плахты очень часто мужчины. Это большой верстат, особенно если такой сложный рисунок, то это мужская работа. Одевалась она вот так. Поверх плахты к разрезу прикладывалась тоже очень простой по своей конструкции фартушок. Если домотканое тоже полотно, вот подобного рода, это была запаска. Вся поясная одежда, она крепилась поясом. Одевалась обязательно вот такая вот плечевая одежда, уже сшитая из фабричного полотна, называлась она керсет. Свадебного наряда были украшения. Самым любимым были бусы из коралла. Кроме того, стеклянные бусы. Пан с дукачом, который, опять-таки, он доминировал, он над всеми. Украшением любой девушки были волосы. Незамужняя девушка обязательно заплетала в косы, украшала их лентами. Женщина в народном костюме всегда выглядела элегантно, женственно и очень так изысканно. В 1914 році Україна вступила у нову історичну добу. Але відсторонитися селянам не вдалося ні від революційних, ні від державницьких подій. Хоча вони займалися своїм споконвічним ділом – виробництвом сільхозпродукції. Кожне господарство, нараховувало 10-15 десятин землі. В кожному господарстві був скот, були воли, були коні, був сільхозриманент. І хоч іванівці не хотіли втручатися у революційні, а згодом і воєнні події, що відбувалися в країні, але відсторонитися їм від них не вдалося. Із затвердженням радянської влади почалися перші спроби колективізації – створення артілей. І мешканці Іванівки отримали перший досвід. В балці Терця на Височині будівлями на південь, огородами на північ розташувалася сім'я вихідця із Гродівки Гаврила Безручка. В 1922 році, коли була створена артіль «Красна Борозда», до нього приєдналися ще 8 сімей, а хутір назвали Торцевим. Мали селяни досвід роботи і в так названих товариствах сумісної обробки землі. У 1930 році в селі створюється перший колгосп «Спільна праця», а кожен хутір в ньому виступав окремою ланкою, тобто бригадою. А головними ворогами, що стримували колективізацію, радянська влада оголосила куркулів. Алла Назарівна Мустафіна довірила нам спогади про розкуркулювання своєї родини. В нашій сім'ї теж бабушку хотіли теж вивезти, а тоді бабушка сказала, каже, та я ж тебе нянчила, прийшов. Хто розкуркулював? Багачі, бо вони не хотіли своє здавати, а в бідних забирали. По материній лінії посчитали зажиточний. Шестеро дітей, дві коняки, дві корови, гуси, утки, і це вже були куркулі. А розкуркулював син куркуля. І де бабушка була в наймичку, і його нянчила. А він викидає з скрині все, вона каже, це батько тобі дарив, як тобі год було, як два, як три, це на той праздник, це на той. Так він тоді плюнув, кинув все це назад. Ну, корові коней забрали, ну, зато на Соловки не вивезли. Маніло це саме було, то, що 10 дужітей посадили на підводу, а діднівши куркуль був. Що їх поки довезли до Соловків, половина їх умерла, позамерзала. В 36-му році колгосп був розукрупнений. На базі сіл Іванівка, Федоровка і Мельянівка був створений колгосп «Спільна праця». А хутори Спиридонівка, Новоторецьке та Лисичне утворили колгосп імені Чкалова. Утворилося ще 5 господарств, і кожне мало також автомобілі, трактори і виробляли сільхозпродукцію. Тривалий період селяни працювали за трудодні. За один трудодень аграрій отримував від 100 до 300 грам хліба та кілька копійок. Тільки в 60-х роках 20-го століття ситуація трохи стала змінюватися на краще. Сьогодні Іванівська сільська рада має доволі розгалужену інфраструктуру. Іванівська сільська рада розташована від міста Покровськ 30 кілометрів на захід.
межує з Новоолександрівською сільською, Миролюбовською сільською радами, Гродівською селищною радою та Желанівською селищною радою Ясиноватського району. На території Іванівки проживає 620 чоловік. На території нашої сільської ради Іванівської розташовані такі сільгоспідприємства, як «Бета Агроінвест», «Товариство Лан» і «Землі Донбасу 2005». Діє на території Іванівки і сільська бібліотека. Сільська бібліотека насчитує більше 4300 екземплярів, в тому числі періодики. И отдельно представлен детский фонд, отдельно взрослый, отдельно отраслевой. Представлены книги очень широко. От художественной литературы до сельскохозяйственной. И хотя издание довольно устаревшее, но они пользуются неизменной популярностью, потому что там очень много ценной информации содержат. У селі також функціонує відремонтований зручний фельдшерський пункт. У нас недавно зробили ремонт. Я говорю, в прошлом году, в 2015 году сделали хороший ремонт, чисто, все хорошо. Говорю, население нравится, что тут все сделали хорошо, проветривается, окна поменяли, двери у нас хорошо, ремонт замечательный сделали. Народ приходит, лечим, говорю, обслуживаем, врача на дом вызываем. Детей, рождаемость у нас повысилась, уже трое деток у нас, четверо еще беременных девочки ходят. Працюють також три магазини. Село навіть живе своїм духовним життям, тому що 17 років тому тут почала діяти церква Іоанна Предтечі. Тут тоді ще був як магазин, потім же магазин наша районна адміністрація, або от це ж віддалась. Був тут спочатку, я не знаю, год чи два, отець Олександр. Вот. Потом пришел отец Клементий. И вот это отец Клементий начали мы усовершенствовать. У нас служба раз в неделю. Вот это раз в неделю. Ну, прихожане как? Ну, приходит человек 10-15 в основном. Духовно, которые настроены. Вот. А те, большинство молодежь, ну, приходит на такие праздники, как Пасха, там, вот, воду святить. Працювала в Івановці і загальноосвітня школа 1-2 ступенів. Проте через недостатню кількість дітей цього літа її таки змушені були закрити. Будівлю планують передати під житло для переселенців. А от дитячий садочок працює. Малечі тут якось по-домашньому затишно і комфортно. На даний момент 18 чоловік. Дітки різних вікових категорій. Починає з 3 років, закінчує з 6 роками. В цьому році у нас планується ремонт капітальний, на який адміністрація виділила гроші. У нас будуть робити отоплення. В общем, все работы, которые у нас в аварийном состоянии. Жизнь садику протекает хорошо, деткам всем все нравится. В общем, мы влаживаем полностью, ну, полностью влаживаемся в нашу работу и стараемся, чтобы жизнь, учеба детей была полноценной. Є в Іванівці і пам'ятники, зазвичай радянських часів. А на відміну від багатьох інших населених пунктів, зберігся тут і діючий клуб. В одній із кімнат мешканці облаштували музей. Тут і експозиції, і фотодокументи, і навіть костюми, в яких відображені національні українські мотиви. Івановський сільський клуб построєн в 1970 году, а в 1990 году создан музей трудової і бойової слави. В клубі существує кружок «Юний краєзнавець», де у нас збираються теж народні традиції, діти ми ознакомлюємо, учать пісні, стихи, народні традиції. У нас проводяться масляниці, праздник, от використовуються костюми для всіх мероприятий, які у нас проводяться. Ми всячески підтримуємо ці костюми, вони дуже старі, але, тим не менше, ми стараємося зберігати, тому що в них существують елементи українські декори. Ось таке воно – село Іванівка. Мальовниче та затишне. І кожен, хто хоча б раз побував тут у дитинстві, вже дорослим часто згадує літо в селі, річку, ліс і безмежні поля та луги. Тож, дивлячись на дітей, які також приїхали погостювати на канікули до бабусі, розумієш, що в цьому році у них також буде багато вражень. Та й сама дітвора каже, що влітку їм завжди є чим зайнятися в селі. Нам нравится в селе у бабушки, потому что здесь весело, здесь есть с кем поиграть. Можно сходить на рыбалку. Можно поесть фруктов.
Я умею на велике кататься.